Працівники державних установ та органів місцевого самоврядування взяли участь в районних змаганнях з міні-футболу. До футбольних баталій долучилися і священнослужителі. Як священник я займаюся спортом від дитинства. І люблю спорт, пропагую на парафії спорт. І також церква дуже добре ставиться до спорту. У нас є між священниками турніри. Ми завжди робимо турніри між молоддю, юнаками, дітьми. І тому це є для нас гарне запрошення. Я отримав запрошення від пана Романа Крутого взяти участь в цьому турнірі. Я дуже задоволений тим, що нас сьогодні запросили. І ми будемо старатися дати добрий бій і дуже гарно, дружньо поспілкуватися і провести гарний час. Змагання організували спільно фізкультурно-спортивне товариство «Колос», відділ у справах молоді та спорту та районний комітет профспілки працівників держустанов. Учасників змагань привітали представники влади нашого району. Дані змагання підкреслюю ще раз, що нема поділу на органи виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, в тому числі і релігійні громади приєдналися, тобто показати, що в здоровому тілі здоровий дух, світлі помисли. І все ж таки, якщо це напередодні весни, маємо сподівання, що з таким гарним настроєм ми будемо здійснювати всі наші проекти, які будуть відбуватися і реалізовуватися в Тисменському районі. У футбольному поєдинку перше місце впевнено зайняла команда Тисменницької районної ради. Капітан команди Юрій Проценко. Ми хочемо показати, що ми не тільки можемо в кабінетах вирішувати питання, а також показати свою майстерність на спортивному майданчику. Даний захід – це підготовчий етап для участі у обласній спартакіаді серед депутатів всіх рівнів, а також голів сільських рад. Другою стала команда районної державної адміністрації. Священнослужителі стали третіми, а четверте місце посіла команда сільських голів. Цей турнір у нас є черговим. Я переконаний, що цей турнір буде продовжуватися і надалі. Ми хочемо доказати, що спорт – це здоровий спосіб життя. І таким чином ми пропагуємо здоровий спосіб життя і хочемо, щоб молодь долучалася до спорту. У нашому районі спорту приділяється належна увага. Організовуються турніри, змагання, адже від розвитку спорту залежить здоров'я нації.